9 ранку. На Соборній площі розминка перед пробіжкою. Це вже 7-й тиждень підготовки до Інтерпайп Дніпро Хафмарафон. Тренування із професіоналами у розпалі. Раз, два, три. І ще попу назад. Так. Традиційно новачки та бувалі бігуни діляться на дві групи. І вперед намотувати кола. Ну що, будемо починати? Значить, біжимо в ту сторону. Спокійним темпом. Дивлюся, наша Оксанка Цибуля попереду всіх біжить. Я відчуваю себе чудово. Взагалі вчора я бігала до 9 вечора і вже думала, що я і марафон навіть зможу пробігти 42 кілометри. Так було. Ох. Може й зможеш, та краще не ризикувати. За 2 тижні до змагань бігати запланований кілометраж тренери не радять. В будь-якому випадку на соревнованиях буде другой темп, буде друга обстановка. І крім як излишньої нагрузки, ми від цього нічого не отримаємо. Стоїть робити краще там 8-9 кілометрів. Якщо річ йде о половинці, о полумарафоні, там, допустимо, 18-19, але не вище. А ще краще, кажуть тренери, взагалі бігати на короткі дистанції. Вже бігати так, можна навіть побыстрее, але менше розстояння. Також за 2 тижні до змагань робіть вправи після бігу інтенсивніше. Тоді м'язи будуть витривалішими. Хорошо, тепер ставимо ножки пошире. Противоположная рука достает до кроссовок, вторая у нас поднимается повыше. И теперь становимся на выпад. Залишились махи ногами. Стараемся, чтобы у нас корпус в противоположную не наклонялся. Стоим на одном месте. И вот такие вот махи коленком. И наостанок растяжка на бордюре. Таким чином, за 2 тижні до багатокілометрового забігу тренери радять щадити організм. Не бігайте ту дистанцію, яку плануєте подолати на змаганнях. А ще краще взагалі замініть тривалі пробіжки на короткі та швидкі. А от вправи після тренувань робіть інтенсивніше. Виконуйте випади, махи ногами і розтяжку. Вже цієї суботи о 9 ранку відбудеться відкрите тренування на заводі «Інтерпайпсталь», що на Дніпросталевській 4. Автобуси на завод відправляться «Вітер» – це наша правда – у 8.15 та 8.30. Реєстрація на сайті марафону. Приєднатись може кожен. Готуємося до «Інтерпайп Дніпро Хафмарафон» разом!